славу Тобі, Боже, їй. І рідня, прийдіться в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, облучку, ми теж дайте облучку. Давайте вашу руку. Обручаюся, Раба Божа, і рідна, Раба Божа, Роману, в ім'я Отця, прийдіться і Сина, і Святого Духа. Амінь. Принаймні більшість. От. І інколи здається, що все залежить від тебе, але насправді є ще таке поняття, як доля. І воно малює твоє життя так, як це дано малювати зверху. І в нашому випадку з Іриною в нашій долі теж неможливо було все спланувати. Привіт! Сьогодні 12 листопада 2016 року. Сьогодні день нашого з Ромою одруження. Я дуже щаслива не через те, що я от виходжу заміж, у нас буде хороше святкування, а через те, що моїм чоловіком буде саме Рома. Thought I was above, but guess I really wasn't, guess I really wasn't. A kiss is meant to fade, and feelings go away, feelings go away. I'm not okay. Ще з моменту народження людина знаходиться у пошуку себе, свого призначення, своєї долі. Цей шлях стелений сподіваннями, надіями та мріями. Але він є непростим. Але завжди він приводить до того, хто народжений саме для тебе. Хто так, як і ти, усе життя шукав і нарешті знайшов. With just leaving, holding back my words until I need them. I'm not okay with just leaving. I love you too much. I never tried, if I never tried.